Якого хлопця батько нареченої, це як головний бос в комп'ютерній грі. Ти або проходиш це з першого разу, або починаєш з самого початку. Отож, уявіть, звичайна ситуація, звичайний хлопець прийшов знайомитися з незвичайним батьком нареченої. Прикольно ось тут. Красиво. Добрий день! Добрий! О, тьо-тьо-тьо-тьо! Ми, мабуть, трішки зарано прийшли, твій тато ще не зібрався. Тато, я ж тебе просила вдягнутися хоча б сьогодні! А я не хочу, щоб між мною і Женєю були якісь секрети. До речі, Аня до 10 років в ліжку пісялась. Тато! Женя, вибач, я тобі маю дещо сказати. Річ у тім, що мій тато нудист. І він ходить вдома завжди голяка. А. Тепер зрозуміло, чого ти з 17 років живеш окремо від батьків? Ну що, зятьок, давай знайомитись. Я Володимир Вікторович. Я Женя, сидіть, не вставайте. Добре, ви теж сідайте. Я вам перед приходом тут місця нагрів. Мабуть, після цієї інформації я постою. Ну давай розказуй, що ти, чим займаєшся, де працюєш? Мені здається, це вам не буде цікавим. У мене свій магазин одягу. Ну, ще, можливо, знайдеш себе. А я от вже на пенсії. Ні, ну я, звичайно, чув, що в Україні пенсія маленька. Але щоб настільки. Зато всі навкруги знають, що у тата не маленьке. Ой, що ти починаєш? Тобі от не соромно в такому платті ходити? Тобто? Воно ж навіть ляхи прикриває, позориско, фу! Ой, а що це у вас за картина така дивна? А, це наша сімейна реліквія. Останні труси, які я вдягав. Вони хоч випрані? Якби вони були випрані, я їх би під скло не ставив. Ну що, що стоїте як нерідні? Вон бери, їж. Горішки. Ні, дякую. Що, алергія? Швидше, бурхлива фантазія. Ну, вам пощастило. Я сьогодні приготував свою фірмову страву. Запік порося в духовці. Але воно трошки пригоріло. Мабуть, відсоримо. Бідна тварина до кінця не могла зрозуміти, що саме з нею будуть робити. Ну, ти хоча б штани зняв, а то борщом можеш заляпатись. Дякую, я буду обережний. Борщ дуже гарячий, повір. Без штанів ти був би ще обережнішим. Знаєте, у мене взагалі якось апетит пропав. Ну хочеш, давай тоді подивимося сімейний альбом. Не треба. Соромиться. Там просто є фотка, де маленька Аня голенька. Хочеш покажу? Ні, дякую. Чого? Боюся, що там разом в комплекті і ви будете йти. Боже, як соромно. Я через це все не хотіла знайомити. Ну все, все, доці, ну що, на, не плач, на. Заспокойся, ну. Аня, я б на твоєму місці цією хустинкою сльози не витирав. Чого? Я навіть боюся подумати, звідки він її дістав. Тато! Ну ти можеш, будь ласка, вдягнутися хоча б перед приходом Женіних батьків? Я хочу себе почувати, як в райському саду. Вибачте, але ваші яблучка доволі такі грішні. Коли вже прийдуть твої батьки? Бо до мене ввечері мужики прийдуть футбол дивитися. До речі, якщо хочеш, залишайся з нами. О, ні, дякую. Не хочу бачити, як ви радієте, коли забивають гол. Тату, будь ласка, прикрийся хоч чимось. О, Гоголь мертві душі. Ха. Нормальна така закладка. Знав би Гоголь, як використовують його твір, спалив би і перший том. Ну, тут ще є карта Бердичева. Аня, ну, цим об'єктивно краще сраку прикривати. А ти, бати, прийшли звати нареченої до хати. А! Матір Божа! Ти, звичайно, казав, що її батько дуже гостинний. Але щоб настільки, я цього не очікувала. Ірина Вікторівна, вибачте, будь ласка, я мала вам раніше сказати, що мій батько нудист. Ну, в принципі, прикольно. Може і мені спробувати, а?
Ваня, я тебе прошу, не позорся. А хоч ти, я ваш піджачок повішу на гачок. Щось я не бачу тут жодного гачка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я свій піджак тобі не дам. Ви, головне, не робіть поспішних висновків. Він нормальний, 7 дітей виростив. А, я так розумію, твій батя так вообще принципово нічого на себе не вдягає. Женя, я, мабуть, проти вашого шлюбу. Да. Як так? Бо я не збираюсь на весіллі перед родичами ганьбитись. А, ви що думаєте, що я взагалі неадекватний чи що? Да. Да. Я нормальна людина, я розумію, що це дуже важливе офіційне свято, де не можна бути голим. А. Тому я вдягну краватку. О! Вона, правда, трошки помялась. Мабуть, в одній кишені з хустинкою лежала. Боже, який жах! Та чого ви? Ха! Зелений зараз в моді. От, дивіться. Тихо! Женя, ми остаточно проти цього шлюбу. Задовбали ці тіксільщики. Ми не збочинці. Ми такі самі люди, як ви. Ясно? І взагалі, це я проти цього шлюбу. Не хочу родичатися з такими слабами. Тато, але ж Женя тобі навіть подарунок зробив. Ей! Та я вертів цей подарунок, знаєте на чому? Ніфіга собі. Вибачте, це я, походу, від нервів. Женя, збирайся додому, нам тут не раді. По-моєму, він якраз дуже радий. Так, мама, тато, Володимир Вікторович, що б зараз тут не відбувалося, це неважливо. Тому що я кохаю Аню і хочу з нею бути. Незважаючи ні на що. Це так мило. Я переживала, що тебе це злякає. Анечка, ти що? Ніщо не завадить нашому коханню. Слава Богу. А то мене цей одяг вже дістав. Мама, тато, пішли додому. Взяв батька!